Міжнародний день студентського спорту 20 вересня відзначили в Ужгороді. З цієї нагоди близько 100 першокурсників і другокурсників факультету здоров'я та фізичного виховання, а також природничо-гуманітарного фахового коледжу УЖНУ взяли участь у всеукраїнському фізкультурно-оздоровчому заході. У нас він буде проходити в наступному ракурсі. Значить, спочатку буде руханка о 11:30, потім після руханки забіг на 500 метрів. Перші троє будуть нагороджені як серед дівчат, так і серед хлопців. І також сьогодні буде ще футбол. Біля Закарпатського обласного палацу дитячої та юнацької творчості для студентів провели руханку, щоб вони добре розігріли свої м'язи і налаштувалися на забіг. Серед учасників не лише місцеві, а й чимало вимушених переселенців, які навчаються в Закарпатському виші. Іван Маріонда зазначив, що цього року майже 80% першокурсників – це чинні спортсмени, зокрема й чемпіони світу в різних видах спорту. Близько 100 чоловік планується прийняти участь в зв'язку з тим, що, на жаль, третій, четвертий курс дистанційно навчаються. Буде приймати участь тільки перший, другий курси. Після руханки студенти долали дистанцію 500 метрів. Найспритніших відзначили грамотами і медалями. Так, за результатами забігу перші місця посіли Валерія Сафіуліна та Даніель Вернатус, другі – Софія Падун і Дмитро Осташ, а треті – Таїсія Поп та Ноть Артур. Я займаюся легкою атлетикою, стрибки в довжину та потрійний. Мені він дуже подобається, змалечку займаюся вже 7 років. Є, звісно, і награди, медалі, і все те, що потрібно. І ще вид спорту дуже хороший – біг на великій дистанції. Він розвиває швидкість, спритність і силу теж. Учасники змагань кажуть, такі заходи вчергове наголошують, що спорт завжди актуальний і завжди на часі, і потребує розвитку у вищих навчальних закладах освіти. Мені кажуть, що він для цього фізвиховання він дуже важливий, тому що якщо б не спорт, то здоров'я б не було, і багато хто займається спортом. В цей час дуже мало таких людей, але воно дуже цінується. В даний момент безпосередньо спорт в Україні дуже розвинутий в шкільних і дошкільних закладах. В закладах вищої освіти він не такий розвинутий. Наскільки я знаю, в деяких факультетах немає такого предмету, як фізична культура. Він досить актуальний, він на часі є. В багатьох аспектах це має бути реабілітаційні заходи. Заходи оздоровчі, такі як, наприклад, цей забіг. Всеукраїнський фізкультурно-оздоровчий захід організували Міністерство освіти і науки України, Комітет з фізичного виховання та спорту МОН України, Спортивна студентська спілка України за сприяння Закарпатської ОВА, обласного відділення, філії Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України та інших.